Вітаю! Ви на каналі Rovo Instrument. Сьогодні в нас на огляді дрельшур покрут від компанії Vitals, артикул AU1860PBT-BS. Постачається в картонній коробочці, ось такі ось. В комплект в нас входить інструкція та гарантійний талон, бокове руків'я, самий девайс, бокова кліпса для фіксації на ремень і маленький пакетик з всякими оснастками. Так, по комплектації подивимося, що в нас тут в мішочку. В мішочку ми тут маємо стандартний набор біт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок їх тут є. І пару сверл невеликих діаметрів до 8, я так бачу, максимум. І ще був біт-тримач, але, на жаль, так як ми знімаємо це відео повторно, бо в нас не записався звук. Біт-тримач просто не пережив деяких випробувань, на жаль. Так що його в комплекті в нас зараз вже немає. Перейдемо до огляду самого гвинтокрута. Він у нас має біт-тримач ось тут, щоб можна було зафіксувати біту і не шукати її по карманам. І бачимо місце для фіксації кліпса на ремень. Їх можна змінювати місцями, так як вам буде зручніше. Можна зняти, можна не користуватись цим ділом. Так, корпус виконаний з ABS пластику. Є гумові накладки на руків'ї. Також на самому корпусі гвинтокрута теж є ось тут резинові накладки. Корпус редуктора виконаний зі сталі, а переключання режимів та степені затягу виконані з пластику. Патрон швидкозатисний металевий, має блокування шпинделя, діаметр в нього 13 мм. Також він має удар. Має дві швидкості. На першій швидкості він забезпечує від 0 до 500 обертів на хвилину, 8000 ударів та максимальний степінь затягу, а саме 60 Нм крутного моменту. На другій швидкості він вже має від 0 до 1800 оборотів на хвилину та 28800 ударів. І також менший степінь затягу, а саме 17,5 Нм крутного моменту. Даний шурупокрут входить в серію SmartLine, тобто живиться акумуляторами на 18 вольт і тому постачається без акумулятора та зарядного пристрою. Їх потрібно докупляти окремо, щоб ви могли вибрати максимально оптимальну ємність та максимально оптимальний зарядний пристрій для свого типу акумуляторів. Вони є в лінійці, починаючи з 2 ампер, далі 4 ампери, 6 ампер та 8 ампер годин. У нас ось такий великий на 6 ампер годин. На всіх типах акумулятора є індикація заряду акумулятора. Також великий вибір зарядних станцій. Вони є і на один акумулятор, і на два. І там ще є така велика зарядна станція, така вона виглядає як чемодан якийсь. Також на корпусі ще є ось тут такий язичок для фіксації ременя. І також він має 60 місяців гарантії, що досить непогано. В принципі, як і весь інструмент від компанії Vitals, він має гарантію 60 місяців, а на акумулятори Vitals дає 12 місяців гарантії, що теж, в принципі, непогано. І за таку ціну така гарантія – це досить вагомий плюс і при виборі акумуляторного дрель-шурупокрута. Також по характеристикам він у нас має максимальний діаметр свердління в дереві 34 мм, в сталі він має 13 мм. На жаль, про бетон не знайшов ніякої інформації, який максимальний діаметр свердління в ньому. Але я так розумію, що він, в принципі, не створений для того, щоб сверлити саме такі матеріали. Функція удару тут виконана тільки заради того, щоб можна було закручувати або викручувати всякі закиші, всякі болтики, гаючки і так далі. Або закручувати щось покраще, так скажемо. По характеристикам ми закінчили. Зараз я показую, як зафіксувати руків'я, і ми переходимо до тестів. Руків'я у нас фіксується за металевий корпус редуктора. Ось таким чином. Є спеціальні такі штучки,
І ми просто за... Ой, не попав. Не попав. Ось так. І ми просто затягуємо це все діло. І готово. Ось таким чином в нас це виглядає. Давайте зважимо повний комплект. Ось цей повний комплект, а саме руків'я, шурупокрут і акумулятор на 6 ампер-годин буде у нас важити 2 кілограми 443 грама, що досить, в принципі, багато, але в той же час з 6-амперним акумулятором це не так уж і багато. Без акумулятора він у нас важить 1465 грамів. Переходимо до тестування. Почнемо так званий тест з теста дробинкою. У нас є гвинти, саморізи. Вони в нас мають 4,2 на 80. Перша швидкість, перша, точніше не швидкість, а сила затяжки. Перша швидкість. Поїхали. Будемо зразу на 5 переключати, тому що їх тут 20. Далі у нас 10. І, я думаю, зразу на 20. Ну і, в принципі, з цим ясно. Переходимо до набагато тяжкішої задачі. Ось такої штучки. Вона в нас має 30 на сантиметр. Для початку ми спробуємо на 20-й силі затяжки. А якщо, то перейдемо на свердління. Десь якось, я думаю, ось тут ми його і вдаримо. Поїхали. От і все. Давайте свердління. Оп, шуруповерт уходить в защиту. Спробуємо ще трошки. Ну і, в принципі, цю задачу він теж осилює, але трішки заходить в захист. Давайте викрутимо його ще. Так, перейдемо до сверла 22 мм від компанії Milwaukee. Ось таке воно в нас. Воно в нас називається Speed Fit 10X Up 2. Спробуємо просто на свердлінні спочатку, на першій швидкості. Ну, якийсь, блін, непонятний це сверло, воно або забивається, або як, і не хоче сверлити далі. Давайте іншу дирочку і зразу на другій швидкості вже тоді. Що таке? О, тобі на. Поняв? Воно ще хуже, ніж на тій мотці дає. Ні, ніхуя. Ти ж воно щось... Уходить в защиту, бля. Ладно.
Поняв? Іменно турбовінт. Поняв, треба переймати. Каже, Вітлос не може бути хуйовим. Каже, це не якісний продукт. Ой, це якісний продукт, переймай. Йо, брат, воно там замотало, нахуй. Да, Вітлос. Да, Вітлос. Це Вітлос. Ой, блядь. Так, спробуємо ще раз. Оп, і він пішов в захист. Коротше, якесь непонятне це сверло. Давайте перейдемо до 32-го сверла Форстнера. Спочатку на першій скорості спробуємо швидкості, точніше. Тепер на другій. В захист уходить. Напевно, це із-за того, що дошка соснова, тут є смола. Можливо, через це. Давайте ще раз. Ну так, да, чомусь уходить в захист. Ну, а тепер він може максимальний у нас 34 мм. Ми спробуємо пером 40-ковкою. Зразу на другій швидкості. Поїхали. І у нас іде в захист, іде в захист. Стисало нам трошки перо. Ну, коротше, з цим ясно, не будемо сильно його насілувати. Давайте спробуємо ще в дубову дошку. Поїхали. І все, приїхали. Давайте на першій швидкості. І на першій швидкості він справляється непогано, тому що більший крутий момент. І давайте ще 32-м Форстнером. Тож на першій швидкості. Ну, і на першій швидкості він, в принципі, справляється непогано. Переходимо до металу і зразу пробуємо максимальний діаметр, який він може свердлити. Тут у нас сталь 5 мм, 13-те сверло. Бавимо ще мастило.
Ну і ще на другій швидкості спробуємо. Шурпурт пішов в захист. Ну, ми його майже пробили. Метал. І на завершення про цей чудовий інструмент. Непоганий шурпокрут для таких собі любителів, полупрофесіоналів і, можливо, навіть тримати вдома. Ціна його, в принципі, недорога. Акумулятори підходять до багатьох інших інструментів. Можна взяти собі комплект інструменту на одних акумуляторах. Та й, в принципі, там весь інструмент недорогий від Vitals. Ще й гарантія 60 місяців, що є дуже великим плюсом. Сверлить він непогано, закручує гвинти теж непогано. Інколи, звісно, заходить в захист. Але, в принципі, це й нагрузки досить великі. Так що, в принципі, я можу радити вам цю дрель Шурпокрут. Тому що модель непогана. З безщітковим двигуном, з великим вибором акумуляторів. І не за високу ціну. Так що придбати ви його можете по посиленню під відео. Не забувайте підписуватись на наш інстаграм. Також не забуваємо донатити на ЗСУ. Ссилка на фонд «Повернись живим» буде в описі під відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до зустрічі!